Хмельничани долучилися до встановлення світового рекорду. Номінація – найбільший урок англійської мови. Цього дня, 28 травня, півсотні учнів, студентів та простих хмельничан завітали до обласної універсальної наукової бібліотеки імені Миколи Островського, аби стати учасником всеукраїнського уроку. Україна Speaking – це ініціатива всеукраїнська, Window on America, British Council – ці всі організації, вони об'єдналися для того, щоб зробити цей урок. Урок практичний, буде деяке оголошення, декілька слів інструкції, потім буде практична частина на 15-20 хвилин, потім буде дещо перевірка того, що було сказано, засвоєно, ну і групове фото. Це захід унікальний. Чому? Тому що він проводиться в рік англійської мови. Ми це робимо для того, щоб дійсно ми змогли показати себе як говорячі учасники, що ми дійсно любимо мову, що ми дійсно цікавимося мовою, що ми дійсно її удосконалюємо. Та перед стартом – онлайн-вітання зі Львова. Саме там зібралося чи не найбільше любителів англійської. А далі – до роботи. На найбільшому у світі уроці англійської мови учасники мають навчитися надавати перевагу, а точніше – використовувати це словосполучення під час спілкування. Для цього організатори заняття придумали низку питань на дуже серйозні теми. До прикладу, що брати – піцу чи суші, навчання в Китаї чи Бразилії. Ну а ще пропонували в якості домашнього улюбленця – мавпу, змію або тигра. Змія чи тигр? Тигр. Чому? Because tiger is big cat. Кожне питання обговорюється з новою людиною. Така умова уроку. Для когось це можливість повчитися, а для декого – і познайомитись. Сподобалося поспілкуватися з різними незнайомими гарними дівчатами на англійській мові про різні теми, тож отримав багато приємних емоцій та задоволення. Кожен з учасників розуміє, що англійська мова відчиняє чимало дверей. Та щоб отримати результат, звісно, потрібно працювати. Доказ тому – ось ця дівчина. Вже незабаром вона поїде у Штати. Я брала участь в програмі обміну Flex. Це програма, яка фінансується американським урядом. І в ній брала участь дуже багато талановитих дітей, близько 300. Вона провелася по всій області, але провелася в Хмельницькому. І, власне, мені випала така нагода поїхати на рік в Америку. Я справді дуже щаслива. І це, я можу сказати, також, що це завдяки тому, що я брала участь в таких заходах, які організовувала наша бібліотека. Жваве спілкування тривало 25 хвилин. Далі перевірка засвоєного матеріалу і, звісно, оцінки. Щоправда, не учасникам, а організаторам всеукраїнського уроку. Такий короткий досить урок, але приємно, така велика кількість людей, ну, знаєте, якісь такі позитивні емоції все-таки залишились після уроку. Жива мова. Ми обмінювалися власними думками, ми їх висловлювали. І це було насправді дуже чудово, тому що ми змогли почути, як інші діти говорять, і порівняти свої знання і знаннями інших людей. Це перше для нашого міста так, і тому це дуже корисно, і ми сподіваємося, що у нас у майбутньому таке буде теж відбуватися. Разом з Хмельницьким участь у цьому масштабному проєкті взяли ще 55 населених пунктів України. Кількість учасників та якість заняття фіксували камери. Саме відеоматеріали і стануть основою для підрахунку учасників і встановлення рекорду. Аби Україна таки потрапила у Книгу рекордів Гіннеса, необхідно було зібрати не менше 9 тисяч любителів англійської мови.